Нарешті це сталося. Торгівельно-розважальний заклад «Депо Центр» у Черкасах відчинив свої двері за адресою бульвар Шевченка, 385. Святкова подія привела сюди величезну кількість гостей – засновників центру, представників влади міста й області і, звичайно, черкащан, які прийшли з сім'ями. І не випадково, адже головний концепт «Депо Центру» – товари розваги для всієї родини. Наша саме головна цінність цього торгового центру – це сім'я. Тому що компанія «Фокстрот» – вона соціально відповідальна бізнес-компанія. Понад 16 тисяч квадратних метрів торгівельних площ та розваг для дітей. Найбільші орендарі – супермаркет електроніки «Фокстрот», продуктовий гіпермаркет «Делікат Плюс» і вперше в місті Черкаси – дитячий супермаркет «Чудо Острів», який також має від А до Я продуману концепцію. Інше, що хочеться відмітити в нашому центрі – це велика ігрова зона для дітей «Фентезі Таун». Це комплекс, який складається з єдиної концепції дитячої. Загалом 50 нових магазинів, де представлені відомі і статусні торгівельні марки «Секунда», «Спорт Сіті» і багато інших магазинів одягу, взуття, мобільного зв'язку, ювелірних прикрас. Аби обійти усі три поверхи депо, де все це розмаїться розміщене, забракне кількох годин. Але присісти і відпочити є де у затишних кав'ярнях на третьому поверсі. Повірте нам, що ми вложили сюди всю свою енергію, знання, весь свій опит для того, щоб зробити хороший об'єкт міста Черкаси. Тому приходьте до нас, ми будемо дуже раді, добро пожаловати. І чувствуйте себе як вдома. Європейська якість у всьому – ось кредо тих, хто укладав у депо центр не тільки гроші, а й дещо значно більше. Тому й для персоналу, а тут працюватимуть 600 людей, створені належні умови, запевняють керівники депо. Черкеський міський голова Анатолій Бондаренко каже, влада і бізнес мають бути партнерами. Тільки тоді буде користь для міста, для людей. Воно сьогодні надзвичайно привабливе для інвесторів, тому що міська влада докладе максимум зусиль, щоб відносини бізнесу і міської влади були прозорими, чесними і щирими. Як довго триває процес будівництва? Роками, а перерізання стрічки – одна мить. Але яка? Депо-центр відразу заполонила хвиля відвідувачів. У вселенській метушні хтось встигає щось придбати, а головне – оцінити. Нам понравилось, дуже красиво, багато місця просторно, багато магазинів нових, яких ми в інших не були. Ми не бачили в інших просто. Я думаю, ми часто тут будемо, дуже все красиво. Депо – це не тільки торгівельно-розважальний центр, а й розвинена інфраструктура навколо. Паркувальний майданчик на 200 місць, облагороджений бульвар, газони. І все це не тільки для відвідувачів, черкащан і гостей міста. Ми будемо все робити для того, щоб цей торговий центр був ізюмінка нашого міста, щоб він просто радував наших и покупателей, и горожан. Мы хотим, чтобы у жителей города, на самом деле, было вера в будущее, чтобы у всех было отличное настроение и уверенность идти вперед.